Шановні колеги, радий вас запросити на конференцію з ультразвукової діагностики, яка відбудеться в Ужгороді 20-21 червня. Захворювання молочної залози – одна з найпоширеніших патологій серед жінок у всьому світі. За даними ВОЗ, рак молочної залози є провідною онкологічною причиною смерті серед жінок. Водночас більшість доброякісних утворень також вимагає точної диференціації та подальшого динамічного спостереження. Своєчасна діагностика дозволяє виявити захворювання на ранніх безсимптомних стадіях, знизити смертність від онкопатології, уникнути необґрунтованих хірургічних втручань, забезпечити персоналізовану тактику спостережень. І ми будемо раді показати вам сучасні технології ультразвукової діагностики, такі як штучний інтелект та сумно-хвильова еластографія.